В Україні вперше провели чемпіонат патрульної поліції зі стронгменом. 10 червня у Запоріжжі на Хортиці майже три десятки команд з усіх областей країни боролися за звання найсильніших. Богатирів не спинила навіть спека. Перемогу здобули патрульні з Дніпра. Подробиці дивіться далі. Харківська область, Одеська область. Прийшов, побачив, переміг. З таким настроєм дніпровські патрульні їхали на Хортицю. Чоловіки розповідають, це їхні перші змагання зі стронгмену, до яких вони готувалися півтора місяці, тренуючись по 4 години на день. Спеціалізованого залу в Дніпрі немає, тому підсобними упражненнями займалися. Там подсмотрели в Ютубі, там посмотрели, там позвонили представителям, підказали. І так з міра по нитки зібрали общу інформацію і тренувалися. У складі команди двоє. Євген займається спортом із 7 років. Однак розповідає, для змагань довго тренував витривалість. А у Дмитрові підготовка далась легше. Каже, командою ходили до спеціалізованої зали та виконували базові вправи. Для мене це було як звичайне тренування, але було більше партнерів. Один із етапів – логліфт, підняття ваги у 100 кілограмів. Він, виходить, має підняти на грудь, перед собою повністю підняти над головою. Ну і по сигналу, коли тільки приймає суддя, відповідно, він тільки відпускає. І так, чим більше він підніме, ну, відповідно, це його бали будуть. Ще у програмі кантування покришки, підняття платформи з поліцейським автомобілем, естафета з мішком та перенесення залізних валіз по 100 кілограмів кожна. Дніпряни займали призові місця у кожному змаганні і за загальною кількістю балів дістали перемогу. Хоча, зізнаються, як новачки, були б дуже задоволені і просто потраплянням у топ-п'ятірку. Досить багато майстрів спорту, кандидатів майстрів з різних видів спорту, з різних областей були сильні суперники і до остання боротьба була досить запекла. На додачу до кубку та медалей керівництво поліції пообіцяло переможцям ще й грошову премію. Аліна Балабанова, Володимир Позняк. Новини на Д1.